На 8 березня в тій Чорній Дірі, яка ну, то наша територія, там наші люди відбувалися, знаєте, конкурс краси. Показую фотографію зі сцени. Конкурс краси в українському ЛНР-ДНР. Тому, з яким треба сшиватися. От, подивіться. Ви бачите, хоч одну українську людину там не досить, що якісь кривоноги стають, якась проститутка москальська, кожна в кокошнику, кожна в халаті. Кожна в русском народнам убьоре, ви хочете з ними сшиватися, будь ласка, поставте між тих повій московських україночку, гуцулочку з гарними, красивими е е нарядами гуцульськими в кептарику, хай сшиваються. Ви бачите це разом? Я запитую тих людей, які воювали за сшивання з цим. Чи може, все ж таки треба стати перед зеркалом і самим собі сказати, то може ми поміняємо трошки свій ракурс ставлення до всього цього, що нам під вигляду сшивання запіхають все ж таки отравленою таблеточкою? І я зрозумів для себе, що робить зараз Зеленський, що робить Сівохо, що робить Єрмак, що роблять вся ця, ця така невідкрито проросійська челядь. Вони не є відкрито расистські. Вони такі, знаєте, наші сшивачі. Вони роблять дуже просту і хитру річ. Вони роблять все, аби зробити так звану реінтеграцію оцих територій з кокошниками безболісною. Вони роблять все, аби тим людям, які будуть гіпотетично, звичайно, на правах Путіна з амністіями з усім з усім повертатися в Україну, аби вони не відчули великої різниці. Щоб вони не відчули власне цю різницю, щоб вони верталися абсолютно в абсолютно ватну країну, яка мало чим буде відрізнятися від їхнього ДНР у ЛНР. Мені здається, що перетворити Україну в ДНР, це і є план по безболісному, нешоковому, нетрагічному поверненню какошника до української вишиванки. І приліпити намертво і зшити. І сказати єдина є страна. Тому що як тільки ми будуємо єдине, ми отримуємо єдіне. І це не є втрата державності, за яку так бояться наші патріоти. Не йде мова, що завтра не буде України. Йде мова про те, що завтра вся Україна буде ватною. Вся Україна буде прихильною до кокошника. Вся Україна буде шитою, перешитою. Вся Україна буде малесеньким, ну трошки більшим таким. Ленерчиком Денерчиком, ось про що йдемо.